МВС під Радою затримали псевдожурналіста з ножем. У вівторок, 6 грудня, під час заворушень у Києві на вулиці Костьольній поліція затримала чоловіка, що дістав у натовпі ножа. Про це у Фейсбук повідомив директор департаменту з комунікації МВС Артем Шевченко. За його словами, затриманий чоловік, Ігор Рудич, під час затримання встиг викинути ніж і почав викрикувати, що він журналіст. Шевченко також оприлюднив відео затримання. Шановні журналісти, висвітлюючи буремні події на вулицях, ніколи не робіть так, як цей правопорушник і псевдожурналіст. Взяв із собою ніж, дістав його, хотів застосувати, а коли підлеглі Юрія Зозулі його законно, але жорстко почали затримувати, скинув і почав волати у мене нет ножа, я журналіст, написав він. Він додав, що журналістам варто максимально позначати себе під час роботи на вулицях у таких ситуаціях, яскраві жилети, прес-карти на видному місці тощо, і дбати про власну безпеку. Правоохоронці чітко орієнтовані на те, щоб не завдавати шкоди журналістам, але під час динамічного розвитку подій, під час пересування підрозділів, у колотнечі протистояння, може трапитися всяке. Пильнуйте і себе, і колег, написав він. У свою чергу, Рудич написав у Фейсбук наступне. Я намагався показати поліцаям своє це посвідчення, але так стяжку на руку наділи, що сльози текли. Звісно, я не міг витягнути цю посвідку. Поряд стояла побита пані з забитою спиною ще з того Майдану. Нас катували стяжкою пару годин. Нагадаємо, 5 грудня в Києві затримали колишнього президента Грузії, екс-голову Одеської обласної державної адміністрації Михайла Саакашвілі в межах справи про сприяння учасникам злочинних організацій та їх укриття. Однак пізніше прихильникам політика вдалося його звільнити під час транспортування. За матеріалами сайту News.com.